Новокадетське лісництво має територію близько 250 гектарів. Лісничий Віталій Пузіков розповідає, цьогоріч у своєму лісництві посадили велику кількість сосен. Заліснювали ділянку о 4,7 гектарів. Проте молоді паростки опинились під водою через підтоплення. Нині вода відходить, тож лісівники перевіряють нові насадження. Там, де зійшла водичка, прирости пішли дуже гарні. Таке живенька сосенка, дуже живенька. За словами лісничого Новокадацького лісництва, загальна ситуація з підтопленням нормалізувалася впродовж 3 днів. Проте і досі заїхати на лісову територію непросто. Рівень води у нас досягав до метра, де пагорби там було трошки поменше, так, сантиметрів 15-20. Потікали звідси, де проживали тварини, на пагорби, де сухіше. Постраждали міське населення, огороди до сих пір. Не позасаджували ті, хто питалися це робити. Віталій Пузіков стверджує, пік повені минув, вода потроху сходить. Фахівці сподіваються, що протягом тижня її рівень не буде викликати занепокоєння. Ліляна Костяна, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.